Відтепер на Миколаївщині залишаться лише два блокпости. Інші демонтують. Це рішення прийняв голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков на минулому засіданні Ради територіальної оборони Миколаївської області. Демонтажем непотрібних блокпостів вже зайнялися працівники міського управління житлово-комунального господарства. На цю справу виділили близько сотні працівників та 10 одиниць спеціальної техніки. Території ж, які звільняться, будуть озеленені та приведені до ладу. Наразі, за висновками представників Ради тероборони, ці блокпости не виконують своїх функціональних обов'язків. До того ж, це дозволить звільнити від цілодобового чергування на фортифікаційних спорудах зо два десятки міліціонерів. Для них є більш нагальна робота. Благими намерениями делали все для того, чтобы и психологически, и физически, потому что там столько было в свое время изъято и огнестрельного оружия, и различного рода других опасных взрывчатых веществ, и сколько было задержано людей, которые пытались проехать наш регион и дестабилизировать обстановку, что они, безусловно, заслуживают всяческого уважения. И вместе с тем, сегодня психологически уже необхідно навести порядок на южному направлінні. У новому режимі відтепер працюватимуть блокпости на Херсонському та Дніпропетровському напрямках. Саме там, за висновками спеціалістів, і досі під час огляду транспорту знаходять заборонені предмети. Ці фортифікаційні споруди будуть переобладнані за встановленими військовими правилами. Зокрема, там встановлять нові системи сповіщення, організують цілодобове підвезення працівників міліції та представників самооборони, створять спеціальне освітлення та оновлять укріп споруди. До того ж, ці блокпости будуть обладнані камерами відеоспостереження. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.